Школярів у Казахстані вчать, що Крим – це російська територія. Тамтешнє видавництво «Мектеп» надрукувало посібники з такою інформацією, і вони вже використовуються у школах. Посольство України передало ноту протесту МЗС Казахстану. У заяві нашої амбасади в Астані українські дипломати нагадують. Така ситуація суперечить позиції як міжнародної спільноти, так і самої країни, адже керівництво Казахстану неодноразово висловлювало підтримку територіальної цілісності України. У Міністерстві освіти Казахстану появу у школах посібників з такою інформацією новинам першого прокоментували так. О том, что учебники изданы и поступили в учреждение образования, министерство было в курсе. А что касательно содержания отдельных глав, сейчас материал изучается, так как все учебники прошли соответствующий уровень экспертизы. Сейчас эти материалы все поднимаются, поднимаются протоколы заседания.